Вітаю шановних краян в ефірі програма «Слобожанщина слово». Ми сьогодні завітали до клубу села Кобзівка Красноградського району, де відбудеться зустріч з харківськими письменниками Анатолієм Мірошниченком, В'ячеславом Романовським і Віктором Бойком. На їхні вірші пісні співатимуть заслужений артист України Олексій Еткало та актор Анатолій Коньков. Зараз прозвучить пісня на вірші Анатолія Мірошниченка у виконанні актора Анатолія Конькова. Режисер, композитор, поет Анатолий Коньков. А слово знову Анатолию Мірошниченку. Русь, колокол грянет, и вскинется кочет. Я на 12 веков оглянусь, там зарождается в муках, клокочет, и называется Киевская Русь. Там закаляется русское братство, и проверяется в битвах князья. Там собирают для нас, как богатство, русскую землю по крохам князья. Там для грядущей стараются славы зодчие, чтобы стояли века, краевольные камни державы, Новгород, Киев, Чернигов, Москва. Русь, за которую жизни не жалко, Русь, за которую сердце дрожит. Сколько врывалось в твои рубежи поработителей, ставивших палки, спицы твоей ослепительной тройки, клочьями пены и кровного бах, не удержали усвои уроки, одолевая языческий страх, ты пролетаешь на огненно-белой тройке стрибов, глубицы стезя,
Можно смотреть тебе вслед оробело. Остановить, как пытались, нельзя. Пора признания. До третьих дружных петухов остался час, который минет. Пора признания стихов на милой нашей Украине. Вступал я в гордых городах на путь то правильный, то спорный, а надо мной чуматский шлях лежал ясный и просторный. Теперь истории азы я повторяю с мягкой болью. Скрипят чуматские вазы, нагруженные белой солью. Валы въезжают в синеву, упряжки с месяцем двурогим, и соль, просыпавшись в траву, блестит на пройденной дороге. Как будто найдены ключи, как будто родился снова, то затихает, то звучит над ридным степом ридна мова. Трещит в кострах бурьян сухой, гнездятся сны в соломе рыжей, и бьется в полночь глухой козацкое сердце Запорожья. До третьих дружных петухов остался час, который минет. Пора признаний и стихов на милой нашей Украине. В Харькове есть такой великолепный собор Благовещенский, кафедральный собор. Когда я приехал в Харьков в 1971 году и объезжал на экскурсионном автобусе в город, и вот когда проезжали мимо этого собора, женщина, которая рассказывала нам подробности, говорила, что этот собор не представляет никакого интереса. То есть чуть ли не что надо его снести, а ведь это великолепный собор, потрясающий. Благовещенский собор. Обошли его Иуда, богоборцы и разор. Это каменное чудо, Благовещенский собор. Красно-белый, медно-главый, позолоченных крестах, храм заколокольной славы с Божьим словом на устах. Рядом с бешеным базаром, с сумасшествием людским, он возвысился недаром миротворцев городских. Прихожу к нему с поклоном. Он славян с прадавних пор звал к любви и в Божье лоно Благовещенский собор. Звал не силою и сталью, а молитвой всех простил. Оттого я дочь Наталью в этом храме окрестил. Спасибо вам за внимание. В інших віршах Анатолія Рушниченка теж є згадка про Благовещенський собор і пісня на цю тему, на цей вірш від Анатолія Конькова. Вчора в Благовещенському храмі сказав мені один хірург. Пожарной охране ты в бизнесе непредставим. Не мучайся каждым рассветом, по вечерам не казнись. Безденежье, бедность поэта сопровождаю. Под гнетом народного гнева, под гнетом народной беды, довольствуйся коркою хлеба и кружкою пресной воды. Мужайся, не веря, не вторя вранью про славянский союз. Умирая от горя и нерасторжимости уз, пусть дети извят тебя нищий, пусть голодом горло свело. Таким лишь веряет Всевышний отточенное стекло.
А зараз запрошую до слова Віктора Бойка, лауреат численних літературних премій, член Національної спілки письменників України. Коли ми їдемо з півночі на південь, то нам здається, що поступово ми в'їжджаємо в весну, снігу стає менше, на полі видно зелену травичку, і такий сонячний день, коли ми дивимося в вікно автобуса, нам здається, що соняшники цвітуть, бо скоро весна. Соняхи порушують кордон, битий шлях із них сміється щиро. Він лягає під колеса з миром і не вірить у Армагеддон, бо живий і теплий серед дня, усе гукає рухатись не зайве, то туди, де стрінеться рідня, то звідтіль, де перестрінуть, зайде, все одно спішити вам чим дуж до чиїхось призахідних вікон, а найрадше до ранкових душ. На всі біч, од віку і до віку, опадають яблука в саду, соняхи до сонця хилять лиця, до чиєїсь долі прихилиться, я кордон порушуючи йду. Сьогодні у нас збіг кількох таких визначних дат, свят. Сьогодні ми можемо говорити, що Міжнародний день рідної мови. Ну, ми пам'ятаємо, що Надя Савченко, сидячи в московських застінках, сказала: немає поганої мови, немає поганого народу, є погані люди. Але ми, їдучи сюди, вважаємо, що ми приїхали між добрими людьми. Тут немає поганих людей. І кожен раз, їдучи кудись і повертаючись, ми трошки молодшаємо. Ми привозимо якийсь матеріал, який стає потім нашими віршами. І, звичайно, ці вірші написані рідною мовою. І в словнику, і коли віч на віч, такі галактики слова, що часом їх боюся навіть, як зміст у безвість отплива, хіба ж я осягнути можу малого слова глибину, в якому невимовний кожен і вдих, і видих вмить одну, і в тому невимовнім чудо до нього все то йшов, то біг, в нім щось от тебе не почути, і щось не сказане тобі. Колись у давнину в Єгипті ченці, закінчені масляною, як у нас, а у них перед Великим постом, одне одному прощали, бо піст триває 7 тижнів, вони йшли в пустелю, там молилися, відмолювали свої гріхи, але пустеля – це таке небезпечне місце, що туди можна було піти і не повернутися. Тому перед тим, як іти в пустелі, вони перед одним вибачалися, казали: «Прости, брате», а той відповідав: «Хай Бог простить, і я прощаю». Так треба було говорити тричі. Сьогодні ви, коли приїдете додому, скажете: «Прости, маму, прости, тату», тричі, а вони скажуть: «Бог простить, і я прощаю». Завтра буде прощенна неділя. У неділю прощенну почути, як голос жіночий по краплинці образу втрачає і по-справжньому прагне, аби щось відбулось, як не вдень, то хоча б опівночі, поки чується голос жіночий і грішний, і справлий, перейнятись бажанням, усе розгубити по краплі, зло, як воду в пісок, у нестерпно палючій пустелі, і надіятись щиро на диво, що станеться раптом, стіни зникнуть, і космос озветься до тебе крізь стелю, і спадатиме бруд недолугих дрібних поєдинків, де нема переможців, а лиш переможені душі, аби щось відбулось, калатає подвійний годинник, чи серця тих двох, що на диво надіються дуже. Скільки можна губитися рідному голосу в буднях, убивання себе і близьких, щоб вважати за діло,
ти прости мене, світе, у непрощенності, непробудній, бо коли ще настане наступна прощенна неділя. Дякую. А зараз прозвучить пісня на вірші Віктора Бойка у виконанні заслуженого артиста України Олексія Еткала «Мама». Харківського поета, члена Національної спілки письменників України. Шановне товариство, взагалі-то нам дуже приємно
от побувати у вас на Красноградщині, от по цьому мальовничому селі, от на цих землях, уславлених іменами відомих майстрів слова Копеленком, Хижняком, Первомайським, Зимним. От оці люди свого часу уславили вашу Красноградщину. І я сподіваюся, що і десь тут у залі, мабуть, народжується, чи хтось потім стане теж відомим письменником, майстром слова. А тепер вірші. І знов у покосах розілля медові хмелі, Отава прив'яла, і коник сюрчатиме дзвінко. І так мені гарно, що син я своєї землі, що я українець, і лада моя українка. Вкраїна моя, я люблю твій барвінковий цвіт, од неба і моря, озер і річок тихоплинних, і колір жовтавий, він теж обнадіє світ пашницею поля, де в золоті кожна стеблина. Я тут народився, тут все споконвіку моє, криниця і стежка, калина під вікнами хати, і сонце високе, щоранку для мене встає, щоб міг, як батьки, і трудитись, і вірно кохати. Хай манну небесну готує комусь чужина, тебе й не зраджу, мій краю, од віку й до віку. Весна в Україні, і в серці моєму весна, і горниться сонце до наших розкривлених вік. Коли в селі дорідним колосом дух мянять сині вечори, співаю з мамою в два голоси, як за юначої пори. Пливе мелодія довірливо і живить, мов жива вода. Давно матуся стала білою, а як співає молода. Пливуть за чей барвінки веснами, і тихо світиться лице на серці трепетно і весело, коли я згадую про це. А пісня десь вже за левадою несе і втіхи, і жалі. Приїздами нечасто радую рідненьку в отчому селі. Але як випада навідати, нагода щедра в дні ясні. Мене зустрічають очі віддані і рідні мамині пісні. Ну, оскільки в залі я бачу молодь, шкільну молодь, то, очевидно, треба щось прочитати. І таке для них і вчителів бачу, тому такий вчительський вірш. Зосереджені личка пірнули в розкрилені зошити, і на кінчик пера повсідались бджолині думки. Навіть ранок принишк, аби учнів моїх не стривожити, що натворимо це залюбки. Юний вересні мій, з понеділка дзвониш до суботи, любий вересні мій, березнева ж довкіл дітвора, в класі радісна тиша, в класі збуджене дійство роботи, ластів'ятиме очі, це ж їм у дорогу пора. А залишусь один, скрикну птахом, за вирієм їхнім, буде совість моя з ними, наче невидима тінь. Там невдачі мої, а навчити їх краще я зміг би, там і втіха моя, і надій. Полегка золотінь, зосереджені личка, пірнули в розкрилені зошити. В'ячеслав Євгенович довгий час працював кореспондентом в газеті спочатку «Соціалістична Харківщина», згодом вона стала називатися «Совітський край», тому його шляхи сягали по всій Харківщині, Слобожанщині, в тому числі він бував і в Красноградському районі, в тому числі бував і в Люботині, почесним громадянином якої є Олексій Епкало.
У Станіслава В'ячеслава Євгеновича є пісня, з вірші називається «Гарбузиння», і на ці вірші написав пісню заслужений артист України Олексій Екл. Письменників України, який вже давненько пішов у життя, Роберт Третьяков. А у нас в залі є з таким же прізвищем ваша землячка Галина Третьякова. Галина Олександрівна, ви тут? А де ви? Я запрошую вас на сцену, Галина Олександрівна. Ви знаєте, я вчора переглядав програму, називається вона «Стихія». Я. Так от, в цій програмі разом з Анатолієм Мірошниченком читали свої вірші
Івона, я хочу, щоб ви, Галина Олександрівна, прочитали щось із своїх поетів. Це була програма «Слобожанщина слово». З нею ми завітали до Кобзівки Красноградського району, де відбулася зустріч з харківськими поетами Анатолієм Мірошниченком, Віктором Бойком та В'ячеславом Романовським.